Дайте ж побачити ваші рожі в екрані. Хто там живе в нашого президента? Нас же живої взагалі, то трендьош. Це до першого вибуху, до першого артилерійського снаряду. Та, слава Богу, що Серафіма цього не чує, ви що? Дякуємо, Євген, що приїхали. Дякую за запрошення. Провідати наших манюсиків. Та ти бачиш, він кудись тікає. Це він уже налаштований звідси прямою дорогою в нову сім'ю. В нову сім'ю, да, так. ми ж для всіх їх шукаємо прихисток. Дітки війни, малесенькі, малесенькі. І, напевно, ми почнемо з питання, яке турбує людство взагалі від початку часів. Котики чи песики? Дивіться, у нас, коли там ще шкільні роки, поки там не вступив в інститут, у мами завжди були кішки. В неї було дві. Одну я ще приніс, там ще коли малий був. Вона була взагалі проти, але коли приніс і вона побачила ту кішку, вона одразу її залишила і все. І потім там їй подарували ще одну, якось вони так виживалися. А коли вже почали жити сімейним життям із Ксюхою, то у нас пішли собачки. На даний момент у нас вдома живе 3 чихуахуа. Че Гевара, Чіка і Чілі. У нас все на Че. Навіть боюсь запитати, чому така любов до букви Че? А це, я так розумію, що там якісь правила є, і там заводчики чихуахуа, вони кажуть, на яку букву треба називати. Тому там в паспорті все чітко написано. Тобто ви все ж таки dog person? Dog person, є. Але ми не маємо проти нічого і проти cat person або морські свинки person. Все, що живое, все, що лагідне, та навіть і не лагідне, воно все повинно бути купатися в любові. Тому. О, Боже! Спала? Оп, пішов в розвідку. Запитаємо вас таку таємну інформацію, так би мовити. Ми ж знаємо, в яких колах ви спілкуєтеся взагалі, з якими людьми товаришуєте. А хто там живе в нашого президента? В президента живе швейцарська біла овчарка Нора. Є кіт, але я не знаю, як його звуть. І якщо я не помиляюся, то є, мабуть, і морська свинка, яку подарували Саші. Різнообразний зоопарк, тому да. А доці вас взагалі не схиляють до думки завести, наприклад, поні або єдинорожку? Ого, нічого собі. Ви тільки при них це не кажіть. Слава Богу, що Серафіма цього не чує. Ви що? Ні, звісно. У нас були там, Варя знімалася там в серіалі, і режисерка Алла Грушко їй сказала, що коли закінчимо серіал, я тобі подарую, каже, геккона. І я кажу, дайте спочатку прочитати, що воно таке, як з цим жити. Ми як прочитали, що треба годувати живими якимись там цими насікомими чи ще чимось там живим. Я просто представив, якщо воно все повилітає, повискочує з того акваріума вместе з гекконом, я думаю, що у нас і собаки будуть в шоці. Нас цікавить, напевно, таке непросте питання зараз для кожного українця. Але яким був для вас цей день, ніч з 23 на 24 лютого? Ми 23-го відзняли Лігу сміху і приїхали додому вже десь за 1-шу годину ночі, тому вдалося поспати трошки 4,5 години, і потім подзвонив Степан. Каже, ти що, не чуєш? Я кажу, що я повинен чути? Я сплю. Потім подзвонила Віка Ткач, Ксюхі, і от в той момент, коли вони розмовляли, це червоне зарево, неймовірної сили, гучний вибух. Так, це було ПВО, але все одно, коли ти з цим не стикаєшся, то стрьомно. Той, хто каже, що нічого не боїться, то трендьош. Це до першого вибуху, до першого артилерійського снаряду. Це було в Києві, так? Так, це було в Києві. Ми з першого дня в Києві з дівчатами нікуди не тікали, не від'їжджали. Так що ми зустріли так, вибігли на вулицю і потім спустилися в укриття. І в укритті дівчата, і я теж разом з ними, в сумі провели 38 днів.
Нічого. Сіму взагалі не можна було вмовити вийти з укриття, тому що вона дуже злякалася. Та всі злякалися, що ти. Не тільки діти. А песиків брали з собою? Ми песиків брали з собою, всі сусіди наші, які з нами були в укритті, вони всі були з песиками, з котиками, з попугайчиками. З власного досвіду знаю, що от перші, хто почали жартувати в моєму особисто оточенні при війну, це були якраз Військові, так, ЗСУ. Певно, тому що вони в цих реаліях знаходяться і кажуть, що гумор має дуже сильну терапевтичну дію. Так, а вже на другий тиждень повномасштабного вторгнення почали розуміти, що треба щось робити, треба якось діяти. І в цьому рішенні, що для цього треба підходити з гумором, в крапку в цьому ще й поставили військові, з якими ми спілкувалися. Тому що вони кажуть, а де ви є? Ми знаємо, що ви в Києві, що ви з президентом. А де ви є? Я кажу, ну як де? Довелося перекваліфікуватися, волонтерити почали, грузи таскати, допомагати тим літнім людям. А вони кажуть, та ні, це добра справа, звісно, але дайте ж побачити ваші рожі в екрані. Ну і все, і так було прийнято рішення, і це і Байрактар Ньюс, і потім просто якісь інтерв'ю там. А так ми зробили вже 77 таких творчих зустрічей по військових частинах, по метро, по бомбосховищах, там, де є гарячі точки, от туди приїжджаєш, і люди реально бачать, що вони не самі, що їх підтримують, що ті люди, яких вони знають протягом 15 років, яких вони бачили там по телеку, яких вони люблять, що вони теж нікуди не їхали, залишилися в країні, допомагають країні. І тому в них така впевненість з'являється ще більше може патріотизм ще більше. Тому що коли сусіди наші збігали вниз в укриття, там, коли б лупашило все це, то вони казали, що ви не уїхали? Я говорю, куди я поїду? Я вдома в себе знаходжуся. Це вони до мене вторглися. Я ж до них. Я вдома, я нікуди не поїду. До речі, те, що нас рятувало в перші дні війни, спершу дійсно паніка, треш, всі справи. Але далі, коли ми зрозуміли, що є ось ці маленькі в'язні по квартирах, нас діяльність рятувала. Так. Люди теж повиїжджали, позакривали до своїх улюбленців вдома. Без їжі, без нічого. Там дівчата ходили, вирізали ці глазки в дверях і просовували їм туди їжу, кидали. І водичку Водичку заливали туди, так. Їжу їм туди, сосиски якісь піхали, так, щось іще. Ну, коротше, допомагали як могли, не можна ж їх залишати так голодними. Звісно, кожне малесеньке навіть життя, воно дуже цінне. От тільки комари, зараза. Ще раз дуже дякуємо вам, що відгукнулись на ініціативу. Дякую. Ще б хотіла вам невеличкі подаруночки. То нічого собі, опа. Да, тут у нас в цей рояль в кустах. Да. Тут у нас наші фірмові шопери із кицею шафою, яка своїм фейсом вимірює рівень русофобії просто до безмежності. Крутяк. З котиком, який просто неопалимий, тому що він вийшов з пожежі, майже неушкодженим. І ось така маленька нагадування про те, як потрібно до твариночок тягнутися своєю душею. Дуже дякую. Дякуємо Бачите, вам. з подарунками. Сіма, югу! Дуже дякую.